З самого ранку під будівлею Дніпровської міської ради людно. Десятки людей з плакатами відстоюють долю культурно-спортивного комплексу «Шинник», у якому вже багато років займаються їхні діти. Закривають «Шинник». Хоча не говорять, що не закривають, але вони закривають його. І діти наші залишаються на вулиці. У нас на районі тільки один «Шинник». Більше других дитячих взагалі команд немає. На акції і вихованці комплексу. Більшість дітей багато років відвідують творчі гуртки і мають нагороди всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Вони бідкаються, якщо «Шинник» закриють, йти нікуди. Я хочу отстояти свої права, які хочу, щоб я продовжувала займатися в «Шиннике», тому що другого місця для меня я не найду, потому что я хочу танцевать именно в «Шиннике». Это мое родное место, которое мне очень дорого и которое, я хочу займатися іменно там. Депутати довго дискутували і ухвалили рішення щодо ліквідації юридичної особи комунальне підприємство культурно-спортивний комплекс «Шинник». Натомість створили нове КП, якому і передали приміщення закладу. Дякую, шановні колеги, 43 голоса за. Очільник міста особисто запевнив, ніхто з працівників «Шинника» не втратить роботу, а діти і надалі займатимуться у своїх творчих колективах. Інтереси дітей, родителів не пострадають, не буде тронути ні один кружок і творчий колектив. Борис Філатов зазначив, така оптимізація, з-поміж іншого, дозволить економити бюджетні кошти. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».